14 січня слов'янський міський голова Вадим Лях разом з журналістами відвідав нову амбулаторію в мікрорайоні Артема. Тут вже закінчили ремонт та почали встановлювати нове обладнання. У медичному закладі будуть працювати 6 сімейних лікарів. Є дневний стаціонар, є смотровий кабінет для жінок, прививочний кабінет, аналізатор гематологічний, електрокардіограф у кожному кабінеті. Загальна вартість проєкту складає майже 4 мільйони гривень. Відкриття амбулаторії очікується вже наступного тижня. Не потрібно буде пацієнту стояти в черзі для отримання талончика, можна буде по інтернету записатися на прийом к врачу сімейному, а у сімейного врача вже определитися з повторним прийомом, якщо буде в цьому необхідність, або ж чітко розуміти, в яке час, в якій поліклініці прийме узкий спеціаліст, якщо в цьому буде необхідність. Також в ході робочої поїздки журналістам показали оновлені санвузли у першому хірургічному відділенні міської клінічної лікарні. Раніше вони знаходилися в аварійному стані та викликали постійні нарікання з боку пацієнтів. Аж поки місцева влада не прийняла рішення виділити 300 тисяч гривень на їх ремонт. Це приміщення, воно було аварійне. Других слов просто нет. Я не говорю уже о сантехнике, я говорю о самом помещении. Его разрушили, сделали перегородки, установили новую сантехнику, унитазы, раковины. Несмотря на то, что принято решение по переезду хирургического в будущее, написание нового проекта, тем не менее, основные помещения, на которые самая большая нагрузка, которые в аварийном состоянии, мы приведем в порядок в течение 3-4 месяцев, я думаю, будет достаточно, чтобы, по крайней мере, санузлы, туалеты, смотровую, коридор, где идет осмотр пациентов, привести. Но, насколько я понимаю, хирургия более-менее здесь или тоже требует? Потихонечку, такими бы темпами и до конца. Гордість клінічної лікарні – централізоване стерилізаційне відділення. Воно було відремонтоване в рамках обласного проєкту, а за кошти місцевого бюджету сюди придбали обладнання на 2,5 мільйони гривень. Це автоклави, сухожарові шафи, ультразвукова мийка та інше. Кажуть, що такого немає навіть в обласній лікарні. Повністю автоматизований, вона набирає тут всі параметри роботи цього автоклава, закриває, як знаєте, працює стиральна машина. Закрили і все. Організація обладнання такого відділення дозволить нам дати гарантії профілактики внутрібольничних інфекцій. Тобто дати гарантії того, що наші пацієнти будуть отримувати допомогу медицинську в нашому лікарському закладі безпечно. А ось що стосується капремонту будівель, то тут ситуація не така райдужна. Обласний проєкт, який було розпочато ще у 2016 році, до сих пір не закінчено. К великому сожалению, у нас є об'єкти медицинські, які на сьогоднішній день до сих пір знаходяться в ремонтному стані, хоча по всім срокам повинні були здані вже бути як мінімум рік назад. Ну, надіюсь, що вже ті коректировки проєктів, які були зроблені в минулому році, вже закінчені. На сьогоднішній день по тим проблемним участкам іщуть нових підрядчиків по тендерной процедуре. Думаю, что в ближайшее время они определятся, и уже новые строители приступят к работам, которые, в принципе, должны были выполнены быть еще в прошлом году закончены. При цьому Вадим Лях зазначив, що настільки масштабне фінансування потреб медичної сфери у Слов'янську відбувається вперше за роки незалежності.